І зараз до ефіру долучається гість. Це Руслан Осипенко, експерт міжнародник. З ним будемо говорити про те, що нині відбувається на міжнародній арені. Пане Руслане, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми щойно подивилися сюжет про майбутні дебати у Європарламенті. Там планують обговорити питання про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Голосуватимуть уже в листопаді. Як ви вважаєте, чи варто очікувати позитивного рішення? Ну, я думаю, що будуть обговорення складні, тому що деякі країни будуть казати, що треба все-таки підтримувати діалог з Росією, навіть після того всього, що трапилося. І ми знаємо ці країни, які будуть виступати за це. Тому що якщо визнають країну спонсоркою тероризму, то фактично всі відрізаються всі канали до спілкування. Ну а ми знаємо, що європейці вони більш лояльні до Росії, і багато країн хотіли все-таки підтримувати діалог. За інформацією Reuters, Росія підписала угоду з Іраном щодо постачання ракет «Земля-Земля». Це на додачу до іранських дронів «Камікадзе», якими Москва активно обстрілює наші міста. Чому Тегеран постачає зброю Росії, хоча офіційно паралельно заявляє, що не підтримує війну? Ну, справа в тому, що ми бачимо, як розвиваються тенденції в безпековій сфері в світі. Це розподіл фактично на два табори, на демократичний і автократичний. І ми бачимо обриси і одного, і іншого. Да? От якраз недемократичний табір – це якраз Північна Корея, Іран, склався такий трикутник, і Росія. Вони взаємодіють і в військовій сфері, і в політичній. Я думаю, що є обміни між Іраном і Росією інтересами. Росія накриває парасолькою в ООН, Іран фактично блокуючи через право вето будь-які ініціативи щодо нових санкцій на Іран. А Іран підтримує практичними діями, от як дронами, підтримує Росію натомість. Я думаю, що і інші там є напрямки співпраці, але точної інформації немає. Це може бути обмін технологіями, які Іран там розробляє. А чи цікаві потенційно Ірану ядерні технології від Росії? Адже є і така думка, що Росія може їх передати в принципі. Я про них і кажу. Ага. Я думаю, якісь технології Росія згодилася передавати, бо більше Ірану від Росії нічого не потрібно. Навіть в Сирії фактично Росія поступово втрачає свої позиції, де вони з Іраном там проводили свою політику. Іран свою, а Росія свою. Іран там налаштовував свій шиїтський напівмісяць, так званий, від Лівану через Ірак, Іран і туди аж до Бахрейну, намагаючись панувати через релігійну складову у цьому шиїтському світі. Росія намагала точку опори зробити на Близькому Сході. Але послаблення Росії, вона змушена виходити звідти, Іран сам на сам лишається там протистояти всім там трендам, що є. Тому я не думаю, що обміняли Сирію. Скоріше за все, що ці технології ядерні і є предметом торгу між Іраном і Росією. Я радий, що ви згадали шиїтський півмісяць. І от де в цій схемі Саудівська Аравія? От дивіться, з одного боку вона оголошує про виділення Україні гуманітарної допомоги на суму 400 мільйонів доларів. Бен Салман бере активну участь і звільняє фактично, через його, в тому числі, дипломатичні зусилля, звільняють українських бранців. З іншого, Саудівська Аравія фактично підтримує Росію в економічному плані. Мова про скорочення видобутку нафти декларативно на 2 мільйони, ну фактично на мільйон барелів. Так? Якими можуть бути наслідки для України від таких ходів? Ну і як, зрештою, холодна війна на Близькому Сході, тобто між саудитами і Іраном? Ну, насправді ситуація непроста. Тут треба розкладати по полицях, чому так вживає таких кроків Саудівська Аравія. Дивіться, Іран і Саудівська Аравія – це лідери. Іран – лідер шиїтського світу, фактично, а Саудівська Аравія – лідер сунітського світу. І в них пряме протистояння. Тому, якщо ми дивимося по цій лінії, то тут буде протистояння між Саудівською Аравією і Іраном. Якщо ж ми дивимося на Саудівську Аравію і Росію, то у Саудівської Аравії у нового принца не склалися стосунки з керівництвом Сполучених Штатів Америки. І тут, для того, щоб в деяких питаннях зашкодити Сполученим Штатам, наприклад, там підтримати великі високі ціни
на бензин у Штатах, змусити Штати розконсервувати свої стратегічні запаси, що вони не роблять в мирний час. От. Вони такими своїми кроками вони змушують платити ціну за те, що Сполучені Штати, ви пам'ятаєте випадок, коли там кореспондента в турецькому консульстві саудівського вбили, і після того назвали принца там, як назвали. От він фактично потрапив, прийшовши на престол, він потрапив в ізоляцію. Тільки Росія, російський президент тоді поздоровкався за руку з принцем. Ну і от вони є особисті стосунки, склалися, є певна кооперація проти спільного, так би мовити, у кого ворога, у кого противника, там супротивника. Тому тут різні напрямки діють. Ну і Саудівська Аравія, з одного боку, підтримуючи Росію, хоче продемонструвати, що вона все-таки на світлому боці і хоча б гуманітарною допомогою підтримати Україну, яка боронить свою землю. Угу. Ну, от американський сенатор Річард Блюменталь побоюється, що Саудівська Аравія може передати Російській Федерації оборонні технології Сполучених Штатів. Чи можливо це, на вашу думку? Не виключається такий варіант, але зав'язані великі дуже інтереси економічні і політичні об'єднують Саудівську Аравію, давнішні інтереси Саудівську Аравію і Сполучені Штати Америки, і особиста якась сварка там чи непорозуміння між керівниками, це одне. А передача технологій – це фактично випадіння з цього бізнесу Саудівської Аравії. Тобто перехід з одного табору в інший. Це дуже сильний хід буде. І я думаю, що поки що Саудівська Аравія утримується від цього. Але є факти, які кажуть про те, що Саудівська Аравія незадоволена і в цьому плані. Ви знаєте, що Саудівська Аравія там претендувала на американську зброю, яку затримували, не давали їй там ракети для авіації, там авіацію, ну багато чого іншого. І Саудівська Аравія декілька разів зверталася до Сполучених Штатів, але отримувала, так би мовити, не згоду. От. І тут також є проблеми. От. Але останній візит ми бачили президента Сполучених Штатів до Близького Сходу і перемовини там. Мені здається, що там полагодили якісь такі стратегічні протиріччя. Ну, особисті стосунки можуть і оставатися прохолодними, але якісь стратегічні речі залагодили на той час. Угу. Ну, а як вважаєте, Сполучені Штати потенційно можуть розпечатати оцей стратегічний запас нафти? Адже наближаються вибори і, в принципі, Байдену було би вигідно, щоб раптом ціни роздрібні на пальне теж упали? Безперечно. Я думаю, що Сполучені Штати працюють не лише над тим, щоб там розкрити свої запаси. Я думаю, що ходів набагато більше, не тільки внутрішніх, а й зовнішніх. Планувалося вивести на міжнародні ринки, наприклад, там азербайджанську нафту, казахську нафту, з Венесуели. Іран навіть розглядався, щоб зробити в перемовному процесі якісь поступки, щоб Іран зміг постачати ту ж саму нафту, але зараз виключається цей момент. Тому такий широкомасштабний комплексний план пропрацьовується для того, щоб збільшити постачання нафти, зменшити, ну, обсяги збільшити, а ціну зменшити. Я думаю, що і уповільнення світової економіки, і оці кроки системні по збільшенню видобутку і виходу на міжнародні ринки нафти, вони все-таки зроблять свою справу, що ціни стабілізуються десь на рівні там до 100 доларів за барель. Угу. Не можна не запитати про ще двох ігроків, трьох точніше. Ну, спочатку про двох. Китай та Індія нещодавно засудили обстріли Росією мирних українських міст. До цього вони тримали такий собі проросійський нейтралітет, так би мовити. І саму війну, розв'язану Кремлем, вони досі фактично не засудили. Але чому дрейфує їхня позиція? І що це дає Україні, на вашу думку? Ну, я думаю, що після саміту ШОС, здається, в Самарканді, який проходив, там попередили Путіна про те, що взагалі в 21-му сторіччі так не вирішуються питання прямою гарячою війною.
що якби це війна проходила там протягом тижня, там двох тижнів і завершилася, ну ніхто б не звернув увагу на це. А коли це зачіпає вже міжнародні інтереси, там і міжнародну торгівлю, яка уповільнюється, да, говорять, що 23-й рік інфляція буде і в європейській зоні, коли її ніколи не було, не кажучи вже про країни, що розвиваються, такі як Індія. Китай також має серйозні плани стати країною номер один в економічному плані до 28-го року. От після 20-го з'їзду там якраз зміцнення і збройних сил, і економічної потуги. Якщо буде уповільнюватися економіка, ці плани не відбудуться. Це також заважає Китаю реалізовувати якісь стратегічні свої ініціативи. Китай змушений був перенести свій шлях, шовковий шлях, який йшов через Росію, на більш складний, більш дорогий, не через північ, а через південь. Там приходиться долати перевантаження там морські в декількох портах, і він пішов через Туреччину до Європи той шлях. От, тобто вже незручності якісь там, зламана логістика, зламана міжнародна економіка. Ну і прем'єр Моді, прем'єр Індії, сказав, що щоб завершували цю війну, от це дали прямий сигнал Путіну, що вони як партнери чи як нейтральні які країни, які фактично підтримували Росію, вони вже не будуть займати таку позицію. Якщо вона не закінчить ближчим часом війну, то позиція буде ставатися все більш жорсткою по відношенню до Росії. Пане Руслане, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, залишається часу, а було дуже цікаво і, сподіваюся, корисно для наших глядачів. Це Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, був у нас в ефірі. Я дякую вам. На все добре. Спокійної нам всім ночі сьогодні. Навзаєм.